Тестувати платформу SchoolZ у Запорізькій гімназії номер 93, що в Шевченківському районі, почали минулого тижня. Наразі задіяно близько 20 вчителів та стільки ж учнів 9 класів. На цьому електронному майданчику розміщені навчальні відео, телевізійні уроки, презентації, інтерактивні вправи та матеріали для самостійної роботи з 14 основних предметів для учнів 5-9 класів. Інформація постійно оновлюється та доповнюється. Директорка Запорізької гімназії номер 93 Оксана Гаркуша пояснює, платформа корисна як для вчителів, так і для учнів. Вчитель повинен бути підготовлений ідеально до уроку. І якраз ця платформа дозволяє вчителю мати доступ швидко в одному місці до всіх навчальних методичних матеріалів, які він використовує для підготовки до уроку. Ця платформа дозволить дитині при підготовці до уроку використовувати одну єдину платформу. Вчителька математики та класна керівниця 9-го Б-класу Людмила Меженіна розповідає, платформу SchoolZ вподобала, адже вона економить час. Коли ми готуємося, у нас є онлайн-уроки і офф-уроки. І там необхідна глобальна така підготовка, тому що час обмаль під час 20-30 хвилин онлайн-уроки. Я маю дати дітям допомогу в формі відеоуроків, наприклад, ссылки, інтерактивні якісь вправи для опрацювання навичок. Це просто можна мріяти. Учні 9-го Б-класу розповіли про свої враження від платформи. Коли я тестувала нову платформу, я помітила, що щойно я зайшла на сайт, мені запропонували пройти докладне пояснення щодо використання сайту. І це мені сподобалось, тому що це було потрібним. Найбільше мені сподобалася його функціональність. Коли цей сайт ведуть в експлуатацію, він дуже полегшить процес навчання дистанційно. Для себе школярі виділяють їй певний мінус у користуванні платформою. Якщо я побачила, що я можу дивитися, які учні були онлайн, коли вони останній раз відвідували платформу. Я здивувалася, що це конфіденційна інформація. Я вважаю, вона не такою залишатися. Дітям, звичайно, не хочеться розкривати своїх імен і показувати, що вони саме були на сайті. Але я вважаю, то є дуже великим плюсом для вчителя, тому що він буде бачити, хто користувався сайтом і чи виконане те домашнє завдання. Тому що сайт дає інформацію, скільки, коли останній раз дитина входила на цю платформу. І саме для того, щоб побачити, чи цікаво цей дитині, чи актуальний той матеріал, який розташований на сайті, і чи готувалася вона до уроку. 80% дітей та педагогів, що брали участь у тестуванні, відповіли, платформа для них є актуальною, каже Оксана Гаркуша. З наступного тижня у гімназії планують протестувати платформу з учнями з 5 по 8 класи. Дистанційну форму освіти, звичайно, видумали не вчора. Вона прописана в законі, але в такому масштабі ми зіткнулися вперше. І, звичайно, виникла потреба якось допомогти вчителю, учням, батькам забезпечити не просто дистанційну освіту, а якісну дистанційну освіту. Ми не сидимо, склавши руки, і все, що ми сьогодні започаткуємо, це, в общем-то, перші кроки для того, щоб наша освіта стала ще якісніше і доступніше. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.